23 серпня. Вечір. Другий концерт на Центральній площі у рамках проєкту «Мала культурна столиця» почався з нового презентаційного ролика про Славутича. Спокійним, тихим, комфортним, ніжним, щирим, зручним, неквапливим, зухвалим, крутим. Потім на сцені глядачі побачили фінал соціального проєкту «Перевтілення», про це окремий сюжет. А ведуча вечора Лариса Сивка привітала всіх з Днем Прапора. І сьогодні ми, як ніколи, заслуговуємо на свято, адже ми сильні, дружні, талановиті, єдині, красиві. Славутич – це місто нових ідей. Славутич – це ідеальне місто для креативних подій. Тут енергія творчості генерує нові сенси та проєкти. Славутич – це магніт для ініціативних, творчих, активних людей з новими ідеями. І як кожна столиця, Славутич завжди у вирі подій. Зараз ми на одній хвилі з проєктом «Сезам-2021 поліклініка». Це семінар для архітекторів, які сфокусувалися на дослідженнях охорони здоров'я та його зв'язку з архітектурою. А першими на великій сцені в цей вечір виступав укуляри дует «Чія Форту». В їх репертуарі музика від 20-х років минулого століття до найсучасніших композицій 21-го століття. І все це з гавайським колоритом. У складі дуета двоє. Дмитро Кирилюк, гітарою він захопився ще в школі, а потім була група «Незграба», а вже після цього його захопленням стала маленька гітара укулелі. А Христина Піванкова почала співати ще в школі, а вже потім, закінчив школу, навчилась грати на укулелі, і доля звела її з Дмитром. Так і вийшов дуже міцний професійний дует укулелі «Тія Фату». Let it go.
Другим на сцені був ще один дует – Карун, на цей раз з Києва. Але варто врахувати, що солістка Лера – екс-словичанка. Вона закінчувала школу в Славутичі, а вже потім поїхала до Києва. Коли от я росла тут, у мене було абсолютно щасливе дитинство. Коли училась в школі, хотілося побыстрее уїхати в Київ, а зараз вже приїжджаю в Славутичі, я віддихаю від Києва. І навіть іноді стараємося думаємо, блін, може приїдемо сюди і будемо тут альбом писати, тут так тихо, тут так класно, санаторій. А Тарас как к этому относится? Она рвется в Славутич, это мое детство. Я, наверное, даже больше рвусь, чем Лера, потому что для меня этот город открылся. Во-первых, я мало знал вообще об этом городе, но когда первый раз приехал, я немножко обалдел от того, какой он в плане архитектуры, в плане спокойствия, в плане интеллигентности людей. И как-то было очень приятно здесь каждый раз находиться. Еще люблю очень сильно лес, люблю за грибами ходить, а здесь этого пруд-пруди, поэтому это круто. Що стосується музичного напрямку, то це тривожний та красивий суміш з інді-попу, електроніки та New Age. Ми з Тарасом сошлись на тому, що нам нравилась схожа музика, і музика це завжди була така, як вот есть как бы эстрада, да, есть такой больше поп, а есть андеграунд, да, что-то да, такое да. Вот. И нам всегда больше нравился андеграунд. И мы начали исследовать себя, что-то такое вот в плане андеграунда. И если мы посещаем какие-то мероприятия в Киеве и вот в Украине, то они все в основном такие андеграундные. Мы тревожные. И то есть мы хотим исследовать себя и через это... как бы доносить музыку людям. Мы понимаем, что это не популярно, но пока мы выбираем, как говорится, бичевать, делать то, что нам нравится. Палишь на мою броду, палишь на мою силу, палишь на мои очи, тихо палишь на дню. Нащупали мою броду, нащупали мои очи, я ущемся в ночи, я забудемся в ночи. Я себя с тобой потерял,
знали, что буду жить. Если же не будете болеть, я такой сегодня хвора. Мы такая чудо шкала, мы на иншу нравится кабить. Утопили шкала жертва, и крылся ты будешь знать. Якщо в мене трясе, якщо ти ж потрясе, забери в тебе все, ти віддай мені все. Якщо в мене трясе, якщо ти ж потрясе, забери в тебе все, ти віддай мені все. Ось головними фронтменами цей вечір був український гурт Latex Fauna. Гурт виконує пісні українською і працює в жанрі дрім-поп, сінті-поп і інді-поп. Грали разом у студентському музичному колективі з першого курсу в Інституті журналістики Київського національного університету, а через 5 років вирішили створити новий гурт, обравши яскраву та оригінальну, щоб гуглилось, назву Latex Fauna. На перший же виступ гурту на радіо «Сковорода» прийшло близько 600 людей. Сценічний дебют гурту відбувся у 2016 році. Серед гуртів, які на них вплинули, музиканти називають «Помпею» і «Кюр». А у 2016 році редакція видання «Карабас Лів» назвала «Latex Fauna» дебютом року. Чуть-чуть.
стільки красоти вокруг, і ти мій самий любимий друг. Спасибо, ребята. Спасибо, Славутич.